Зарядити гаджети та випити чаю відтепер южненці зможуть у спеціальних пунктах. Незламні почали працювати 24 листопада. В першу добу без світла міський голова відвідав пункти Незламні та поспілкувався з людьми. У разі похолодання пункти забезпечать теплом, зазначив Володимир Новацький. У нас є можливість сьогодні обігріти. У нас є дизель-генератори, мощні дизель-генератори веде на спорткомплексі, є дизель-генератори з палацу культури. Ці питання можна вирішити. Але, розумієте, витрачати зараз 50 літрів дизпалива в годину на палац спорту, а на вулиці 15 градусів сьогодні, це, я думаю, що нема резону. Але якщо прийде такий час і треба буде, коли там мінусова температура або на нулі, так далі, ми сьогодні в змозі вирішити ці питання. Для облаштування пунктів незламності використали можливості двох міських палаців. В Олімпі встановили столи з розетками. В кав'ярні пригощають гарячими напоями та печивом. Сьогодні було найбільше мам з діточками маленькими. Напевно, це 16 етажків, в яких більше нема світла і нема дітям навіть чаю де попити. Тому ми пропонуємо чай, каву, печиво, де можна обігрітися, де можна підзарядитися, просто посидіти і поспілкуватися. Настрій у всіх позитивний, все буде добре, діти дуже чемні і люди теж всі спілкуються, всі розуміють, які ми зараз ситуація. Сусіди друг дружки передали, що є таке, і, звісно, пішли, зрозуміли так, що і в Домі культури, і Олімп, і навіть мер запросив мерію, кому потрібно заряджати телефони, обігріватися, пригощають каву, чай, дуже приємно. Є можливість посидіти і подумати. Щоб було, щоб спокій був і мир, щоб не бомбили, що я можу сказати. Прийшли заряджати свої пристрої. Звідки дізналися, що тут можна? В ДК сказали. Направили сюди, бо там зачиняються в час, ми прийшли сюди. Світа нет, нічого переживем. Води нет, дають іноді, хорошо. Їда, слава Богу, є. Главное, чтобы сверху ничего не стреляли, не это. А так все нормально, можно. Я считаю, что наш южный живет очень хорошо. В разі потреби Олімп може прийняти 700 осіб. Комплекс має власний генератор. Розмістити людей можна в ігровій залі, зазначив Володимир Татаров. На трибуні можна буде розміститися, там міська влада обіцяла пледи теплі, і якщо десь хтось захоче відпочити, прилягти там з дітворою, то це можна буде зробити, там велика кількість людей це може зробити, там 500-700 людей одночасно можуть знаходитися. Ну, не дай Боже, щоб до цього довелося дожити, але ми до цього готуємося. Палац культури «Дружба» за часів війни став не тільки культурним, а й значним соціальним центром. У фоє для мешканців встановили розетки та зарядки для гаджетів. Бажаючих пригощають гарячими напоями. Аби розважити містян, тут демонструють кінофільми. На другому поверсі розташували дитячі ігрові зони. Соціальні пункти незламності живляться генераторами, тож працюють почергово по декілька годин. Останні дні, в зв'язку з тим, що в нас в місті немає світла і така складна ситуація, то Палац культури в нас є центром прийому громадян. І в ці дні дуже багато людей приходить. Це не цілий день, що в нас окремі години для цього, тому що генератори теж повинні відпочивати і їх потрібно заправляти. Для цього потрібно час, щоб їх обслуговувати. І в суботу, і в неділю це буде по 2 години. Скажу зразу, що це буде з 10 до 12 години і з 15 до 17 години. Будуть працювати наші генератори, і буде можна зарядити телефони, свої гаджети і попити гарячого чаю. Пункти незламності працюватимуть в місті на час виникнення непередбачуваних ситуацій.